Сьогодні, на 27 квітня, в місті Сміли 5 осіб, які позитивно визначено на COVID-19. Із них троє вже одужали. Вони на сьогоднішній день в задовільному, доброму стані. Двоє з них вже вийшли на роботу, працюють. Два рази прийшли результати по даним цим особам. Повторно, що підтверджено, що в них вже нема в крові віруса COVID-19. Тобто вони вже повністю фактично вважаються одужані. Також на вихідних в місті Сміле додатково з'явилася жінка, яка працює в одному із медичних закладів в місті Черкас. Тобто вона не контактувала з попередньо особами, які були виявлені COVID-19 в місті Сміле та району. На сьогоднішній день вона знаходиться на самоізоляції. Сімейний лікар повністю контролює її стан. Контактні особи встановлені. Також з них взято на тестування ПЛР біологічну речовину. Тому дана ситуація під контролем. Медичні бригади надалі виїжджають, працюють, роблять свою роботу. Тому поки що на нашому Смілі один із найнижчих показників по Черкаському області. Скільки приблизно за день робиться ПЛР-тестування? Все залежить від випадку, від коло контактних осіб першої черги та звернень, які надійшли до сімейного лікаря стосовно людей, в яких є ймовірність підозри на COVID-19, а саме це підвищена температура свище 38 градусів, затруднене дихання. Це одні з головні ознаки, до якого звертається до сімейних лікарів, для того, щоб медична бригада виїхала та би коштовно взяла речовину на тестування на ПЛР. Тому, на залежності від даних ситуацій, воно від 10 до 20 тестів береться щоденно. На сьогоднішній день було взято більше 200 вже речовин у осіб, які підозрювалися та мали епіданаліміз, тобто приїхали на початку квітня або з-за кордону, або контактували з людьми, які відповідно до ланцюга нашої дії, з людьми, які приїхали з-за кордону та мали ознаки або підозри на ковід. Тому щоденно береться, подається, тестується. І ще раз хочу наголосити, дані результати також наших дій показують про те, що ми все правильно рухаємося, в правильному напрямку. Медичні працівники працюють в відповідності до чинних норм законодавства. І в нас в місті Смілі найнижчий показник на захворювання COVID-19. Ті, що попередньо захворівши, чи вже всі результати їх контактних осіб прийшли? Що вони негативні, чи взагалі ще немає? Нових, які знову настали, ми взяли, звісно, вони ще ми не отримали, тому що час отримання після взяття тестування на ПЛР від 3 до 5 діб в середньому займає. Трішки є тут непорозуміння з іншими людьми, тому що ми все ж таки розуміємо, коли взяли людину із підозрою, що яка контактувала на ковід, ми вимушено намагаємося їх, щоб вони залишалися вдома, огорожуємо від контакту інших кого осіб. Тому їм доводиться чекати в першу чергу результати, і після даного результату вже приймається рішення надалі їхні перебування або на самоізоляції, якщо підтверджується, або якщо не підтверджується, вони допускаються до роботи або до інших якихось дій. Ну, порушень ці люди не допускають, вони дотримуються всіх ваших рекомендацій. На сьогоднішній день жодного порушення не зафіксовано. Ми працюємо в відповідності з нашою поліцією. Всі дані, які люди знаходяться на самоізоляції, є в органах поліції. Фактично ми постійно з нас зв'язку і подаємо нові дані, і також беремо у них інформацію стосовно дотримання дій людей, які знаходяться на самоізоляції, чи вони виконують ці умови або ні. Також ще сімейний лікар декілька разів на день він перетелефоновує, спілкується, або хворий, або по можливості сімейний лікар узнає його стан, місце знаходження, перебування. Якщо є якісь підозри або звернення там сусідів або куди іншого, вони постійно перевіряються факти органами, працівниками поліції. Про національну програму «Велике будівництво», що війшла туди і Смілянська лікарня, розкажіть про це трішки детально. Так, це дійсно що один це з позитивних моментів, який в нас проходить в місті Сміла. Нашу міську лікарню визнано опорною не просто так.
за часи декілька років багато вкладалося коштів з рахунок і державних, і грантів отримано, і недавно, в прошлому році, в кінці медичне обладнання від урядового уряду Японії більше на 100 тисяч євро, і реконструкції відділень, так само, як та інфекційне відділення та інших, дали змоги отримати статус опорної лікарні. Тобто, що таке опорна лікарня? Це лікарня, яка підрозумівається, що вона в регіоні, буде діяти 24 на годину, надавати медичну допомогу, і в неї всі її можливості і ознаки відповідності ДОРНОМ прийняти Міністерство охорони здоров'я для надання даної цієї медичної допомоги. І у зв'язку з тим, що ми маємо статус опорної лікарні, ми попали в перелік цієї програми на реконструкцію приймального відділення. Загальна вартість реконструкції планується біля 7 мільйонів. Це будуть державні кошти. Плануємо розпочати, ну якби не карантин, не ковід, трішки спутав плани, тому що все залежить від організаційної роботи. Це ще ж проходиться на стадії етапу експертиза, тільки буде встановлена експертиза, потім, звісно, буде тендера. Тендера буде проводити обласна державна адміністрація, визначати перелік учасників і найкращу пропозицію, хто виграє цей тендер, буде втілювати життя даної реконструкції. Плани раніше стояли, це всередині десь осені, щоб вони були реалізовані, дані ці проєкти. На сьогоднішній день трошки затягнулося в зв'язку з карантином, тому, можливо, і терміни трошки відстороняться. Ну, я гадаю, до кінця року все ж таки ми зможемо реалізувати даний цей проєкт.